Автобус номер 41Г почав курсувати на північній Салтківці. Як повідомили у департаменті інфраструктури, поновлення роботи маршруту пов'язане з необхідністю забезпечити перевезення жителів цього району. Автобус курсує таким чином: вулиця Наталії Ужвій, коло тролейбуса, вулиця Лесі Сердюка, вулиця Академіка Павлова, автостанція Героїв праці. Крім того, у Харкові з сьогоднішнього дня закрито 2 тимчасові автобусні маршрути – 250Є, вулиця Євгена Котляра, вулиця Беркоса, та 275Є, вулиця Бучми, автостанція Героїв праці. Як повідомили у департаменті інфраструктури, маршрути закрили через незначний пасажиропотік та з метою раціонального використання рухомого складу та паливно-мастильних матеріалів.